В Ужгороді відбулося засідання колегії Департаменту охорони здоров'я Закарпатської обласної державної адміністрації. Учасники заходу обговорили підсумки діяльності галузі охорони здоров'я за 2019 рік та пріоритетні завдання щодо подальшого покращення медичного забезпечення населення регіону на 2020 рік. Пріоритети, які були викреслені на 2019 рік по напрямку фтизіатрії, практично є актуальними і першочерговими, і на наступний 2020 рік. Це молекулярно-генетичні тести впровадження, це посилення роботи щодо профілактичних оглядів із осіб групи ризику і впровадження нових протитуберкульозних препаратів. Ми робимо аналіз, як ми працювали, які в нас були успіхи в охороні здоров'я, які в нас були недоліки, які показники в нас покращилися, які погіршилися по тим чи іншим питанням. Також йшлося про підготовку закладів охорони здоров'я до другого етапу реформ та особливості реалізації антикорупційної програми щодо ефективного і дієвого запобігання корупції у медичній галузі. Перед тим, як почати цю реформу, другий етап, вони мали дооснастити заклади і обладнання, десь в терміні трохи скоріше повідомити, які будуть вимоги, вимоги до персоналу, які будуть, до штату, до чисельності, до кількості спеціальностей, які мають бути при тому чи іншому пакеті. Тобто тут я бачу, що що не підготовилися і наші центральні органи влади, тобто і МОЗ, і Національна служба здоров'я, але і нам, закладам, також треба за себе думати своєчасно. Що ми маємо на сьогодні? 52 заклади, які у нас в області спеціалізовані, високоспеціалізовані, функціонують. Вони всі перетворені в некомерційні підприємства. Потенційно ми бачили, що 44 з них можуть укласти договір з НСЗУ. Ви знаєте, що станом на сьогодні з НСЗУ потенційно уклали 52 заклади, тобто у нас вже з'явилися конкуренти з приватних структур, плюс які будуть так само працювати разом з нами. Після обговорення всіх питань учасники колегії визначили основні напрямки удосконалення роботи галузі охорони здоров'я області та ухвалили відповідні рішення.